Левый лес Закарпатской области общественные активисты в который раз поймали лесовоз с контрабандой древесины. Груз был без сопроводительных документов. Что говорят правоохранители? Расскажет Ольга Поломарюк. Лесовоз с высококачественным буком закарпатские активисты обнаружили неподалеку от Ужгорода. Дерево везли на пилораму, вызвали полицию. Лес полностью без документов, едет из Стрелявского района, попался на... Попав сюди на штрафплощадку, без документів, всяких документів. А де ми знаходимося? Директора просили, щоб ми машину відпустили. Ні бірок, документів, фактично нічого не було, все прострочено. Урал відправили на штрафплощадку, де він уже треті сутки. Розпочато кримінальне провадження за статтею 358 Кримінального кодексу України, тобто підроблення документів, відпечаток штампів. Зараз слідчі клопочуть про те, щоб деревину взято було під арешт і передано лічильникам. Перевозить нечипованную древесину с фальшивыми документами – распространенная практика, рассказывают правоохранители, и не только в Закарпатье. К примеру, в Черновицкой области только с начала этого года зафиксировано 53 случая махинации с лесом. До суду скеровано 15 кримінальних проваджень територіальними органами поліції відносно 16 осіб, які вчинили злочин у сфері лісокористування. Є провадження і відносно працівників лісових підприємств, які відповідали за охорону лісу. Є провадження відносно суб'єктів підприємницької діяльності, які фальсифікували документи. А вот у общественников свои цифры. Николай Пятиченко в прошлом году установил скрытую камеру на территории одного из буковинских лесничеств. Подсчитал, за ночь дельцы вывозят до 1500 кубов дерева, хотя в официальных документах объемы другие. 5 дорог есть в лесничестве, так? И по одной дороге буквально за неделю вывозится 1000 кубов. І в цей же час нам надають документи, що за місяць відпущено ділової деревини 750 кубів. І порівняно з Закарпаттю, що там показали, о, один лісовоз зловили, у нас видно, це схема. Бороться з незаконними рубками который год обіцяють і правоохранители, і міністри. Но дальше обіцяння діло не йде. Факти, предоставлені активістами, чиновники ігнорують. Чого стоїть тільки недавній візит міністра екології в Черновці? Тогда розглянути заявлення общественников о масових рубках в регіоні Остап Семерак відказався. У нас екологічна катастрофа, друже. А вона створена вашими підлеглими. Друже, я вам ще раз розказую. Ви ж сюди прийшли не питання мені задати. Ви ж тут працюєте на нашого агресора. Він відмовився від нас почути і ті докази отримати, які ми мали на руках йому передати. Людина, яка боліє за наш край, за наше місто, за нашу Україну, вона буде дослухатися до кожної проблеми. Що ж буде з закарпатським лісом? І коли чиновники, наконец, почнуть діяти, або, як мінімум, прислухаються до активістів? Питання поки без відповідей. Ольга Поломарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер».